Здавалося б, такий простий спосіб уходу, як розчіска. Що може бути простіше? Але виявляється, від того, чи оберете ви правильно, залежить якість шерсті та шкіри вашого улюбленця. Казалось бы, такой простой предмет ухода, который, тем не менее, требует определенных знаний для того, чтобы правильно выбрать инструмент для ухода за вашим животным. Потому что в противном случае это может привести дискомфорт как животному, так и хозяину. Ось ці яскраві щітки насправді відрізняються одна від одної не лише за кольором. В чому особливість цих розчісок? Во-первых, всі розчіски зроблені вручную. Они произведены в Германии и проходят ручную заточку всех спиц для того, чтобы не вредить и не сечь шерсть животного, а также не вредить коже, что немаловажно, потому что очень часто возникает конфликт между животным и хозяином, потому что остро неправильно заточенные спицы могут повредить и приносить боль животному. А ось від таких щиток подряпин не буде, адже вони покриті спеціальними сплавами. В чому вигідне відличие даних розчісок? Всі спіці обработані спеціальним сплавом, або медним сплавом, або ж обработані золотистим спеціальним составом, для того, щоб не окисляти спеціальні средства, які наносяться на шерсть животного. Яскраві щітки не просто так. Це гумове покриття, що дозволяє знімати статику. Это достаточно такое важное преимущество, потому что очень часто расчесанное животное напоминает шарик после груминга.